На виставці представлені роботи різних періодів, від малюнків, які були зроблені, коли подружжя займалася викладацькою діяльністю в художній школі, і до останніх творів. Для молодших мазурів це ще одна можливість поспілкуватися з батьками та зустріти друзів. Вони надзвичайно цікаві люди, вони жили майбутнім, і ці твори, вони актуальні, вони випереджали свій час. І графіка матері, і живописи, і скульптура батька. Батьки були новаторами. Вони робили революцію в мистецтві, і вони трансформували народну творчість, вони трансформували свої думки, і їхнє мистецтво, воно актуальне, і воно мінливо. На експозицію завітали колеги по цеху та учні. Олександр Франко навчався у Миколи Мазура. Каже, вчитель умів зацікавити і знаходив підхід до кожного вихованця. Це людина, яка мене вивела у світ. Це був незвичайний учитель. Він вмів так подати матеріал, який потрібно було потім розгорнути. Було ясно все. І він вів уроки, знаєте, знаходив для дитини саме те, що йому потрібно було на той момент. Не навалював якимись знаннями, там, нічого, а давав вільний розвиток. А семирічна Яринка, онука художника, малює з 5 років. Колись баби несли всякі торби, ну тому мені це саме подобається. По моїй думці, вона несе тут все, як мають люди жити. Через живопис, графіку, скульптуру художники передають гармонію світу. Про подружжя мазурів їхній колега Олександр Гуменчук каже, їхні імена залишаться в історії. Эти настоящие художники, которые моими друзьями были, и мне посчастливо работать с Миколой. Могу сказать одно, что это эти люди, которые останутся в истории. Они сделали все для этого, и ими Поділля может гордиться. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.